Вітаю вас, брати і сестри. Всі ми знаємо багато прикладів, коли некоректний переклад призводить до непорозумінь. Що ж тоді говорити, коли йдеться про адаптацію текстів біблійних книг? Про труднощі перекладу і не тільки сьогодні поговоримо з керуючим справами Української православної церкви митрополитом Бориспільським і Броварським Антонієм. Добрий вечір, Владико. Добрий вечір. Владико, ми зараз знаходимося в просторі підготовчих тижнів перед Великим постом. І їхнім своєрідним маркером є 136-й псалом. Коли вперше з ним стикаєшся, виникають, як то кажуть, запитання. Там згадуються якісь немовлята вавилонські, яких треба знищити. Тобто текст досить такий жорсткий. Скажіть, чому він такий і до чого тут взагалі Великий піст? Дійсно, в підготовчий період до Великого посту, починаючи з неділі про блудного сина, в храмі співається 136-й псалом. І в цьому псалмі ми бачимо, як автор розповідає чи повіствує про те, що народ юдейський опинився в вавилонському полоні. І знаходячись в такому рабському стані, неможливо співати радісних пісень. Можна тільки сумувати і можна згадувати про втрачену свободу. Крім того, ми бачимо в цьому псалмі прямий заклик до помсти, а саме до того, що необхідно вбивати навіть немовлят, які народжуються від вавилонських матерей. І тому дійсно, на перший погляд, одразу з'являється питання, для чого про це сьогодні в сучасних храмах говорити і до якої боротьби призиває цей псалом. Насамперед, ключ до розгадки цього псалму, тлумачення цього псалму, можна знайти навіть в інших богослужбових текстах. Наприклад, Великий піст починається з того, що в всіх храмах читається великий покаянний канон преподобного Андрія Крицького. І цей канон переповнений біблійними сюжетами, і там дійсно, реально йде призив до боротьби. Але ця боротьба, хоча й має ознаки історичні в книгах Святого Письма, але ми завжди говоримо про духовний зміст бачення, розуміння цих текстів. Тобто йдеться про необхідність боротьби з гріхом. Основна війна людська за спасіння відбувається в самій людині. І саме гріх є основним ворогом, з яким треба боротися. А вже ці біблійні сюжети, вони якраз наповнюють таким красивим змістом, які мають за мету дістатися серця людського, щоб ми зосередилися на нашій внутрішній боротьбі. Тому і на 136-й псалом треба дивитися саме так. Це призив перед початком до Великого посту зрозуміти, що гріх – це основний ворог. І з ним треба боротися навіть не тоді, коли він вже проявлений, а навіть коли в зародку. Тому що саме з нашого серця і з наших думок з'являється цей гріх. Тобто ми маємо його знищувати в зародку. І тому цей псалом такого особливого змісту, але на нього треба дивитися з духовної точки зору, давати йому духовне тлумачення. Тобто йдеться саме про духовну боротьбу за наше спасіння. Але ж цей псалом не є виключенням. В псалтирі взагалі дуже багато місць, де автори псалмів або проклинають ворогів, або обіцяють, що їх покарає Господь. І от що дивно, саме псалтир є текстологічною основою православного богослужіння. Як таке можливо? Я б поставив більш широке питання. Взагалі, як співвіднести все те, що говориться в Старому Завіті, не тільки в псалтирі, тому що в багатьох книжках, і п'ятокнижжі, і в історичних книгах Старого Завіту йдеться про жорстокість, йдеться призив до вбивства реально цілих народів. І як на це дивитися, як це вписується в наш християнський вже моральний кодекс. І саме такий погляд на книги Старого Завіту був основною, можливо сказати, проблемою для ранніх християн. Тому що ми знаємо, що в цей період з'явилося багато сект, які взагалі відмовлялися признавати книги Старого Завіту як
книги богонатхненні. Вони навіть говорили, деякі єретики, про те, що, можливо, ці книги написані під впливом якогось жорстокого Бога. І, наприклад, якщо ми візьмемо блаженного Августина, одного із найавторитетніших письменників Західної Церкви, то він так і відносився спочатку до книг Старого Завіту. Наприклад, якщо ми почитаємо його книгу «Сповідь», ми там побачимо, як він відверто говорить, що він не міг зрозуміти жорстокості Старого Завіту. І тільки після зустрічі з святителем Авросієм Міділанським він зовсім по-іншому почав оцінювати Старий Завіт, тому що святитель Авросій йому говорив про те, що необхідно крізь призму історичних повіствувань побачити глибинний духовний смисл книг Старого Завіту. І він, святитель Авросій, і навчив блаженного Августина, як треба переоцінювати те, що він читає в Старому Завіті. І тому для кожного із нас це також необхідно, читаючи Старий Завіт, завжди не просто бачити історичну канву, але ще постаратися побачити духовні настанови, тому що це дійсно книга, які натхнені Духом Божим, і вони дані нам для нашого спасіння. Але ж в такому підході є певна небезпека. Хтось може собі сказати, я взагалі не буду розглядати історичний контекст Старого Завіту, для мене це просто алегорія. І все, і ми співаємо це як символічні пісні. Ну, це, думаю, неправильний підхід, тому що ми не відмовляємо книгам Старого Завіту в їх історичності. Вони повістують нам про ту ситуацію, реальну ситуацію, причому без прикрас. Дійсно, це дивно, тому що автори книг Святого Письма, вони нам дають реальну ситуацію, якому жила старозавітна людина. І тому в цьому відношенні все справедливо. Але дійсно, скрізь призму історичного повіствування, ми ніколи не маємо забувати, що це книги богонатхненні. І вони якраз відкривають людині тайну спасіння. Цікаво, в приплобного Варсонофія Оптинського є такий образ, що книги Святого Письма як цибулина, де ти відкриваєш один шар, а з ним скривається інший. І коли ти його зрозумієш оцей, можливо сказати, образно, цей шар Святого Письма, то ти відкриваєш інший. І так ти заглиблюєшся в розуміння Святого Письма. І тому тут треба просто працювати, треба працювати над собою, і треба читати книги Старого Завіту, треба читати тлумачення святих отців, які роз'ясняють нам ту чи іншу подію. І не просто з історичної точки зору, тому що це дійсно це та історія, яка мала місце. Але найголовніше, щоб ми побачили в цих повіствуваннях духовну настанову, ту духовну їжу, яка необхідна для кожної віруючої людини. Коли говоримо про труднощі перекладу, неможливо не згадати про мову богослужіння. Українська православна церква за богослужінням переважно використовує церковно-слов'янську мову. Сучасна людина її майже не розуміє. Церква вважає це проблемою? Богослужіння складається як із богослужбових текстів, так і з текстів Святого Письма. Якщо ми говоримо про Святе Письмо, то тут, мабуть, проблем не існує, тому що майже на всі національні мови Біблія перекладена. Для нас також є українські переклади Святого Письма, де ми можемо познайомитися, якщо нам щось незрозуміло. Що стосується богослужбових текстів, то дійсно в більшості наших парафій богослужіння відбувається церковнослов'янською мовою. І для людини, яка тільки що прийшла до храму в першому періоді їх воцерковлення, дійсно може статися так, що людина не все розуміє церковнослов'янську. Хоча, думаю, що канву, сутність богослужіння і богослужбового тексту всі розуміють. Є нюанси, з якими треба знайомитися. І тому ми наполягаємо на те, щоб в кожній парафії були воскресні школи, де б і дорослі, і діти мали можливість знайомитися з церковнослов'янською мовою.
Хоча дійсно в нас це питання не є якимось гострим, тому що в нашій парафії служать і на українській мові, церковнослов'янській мові, румунській, венгерській. Тобто, якщо є така необхідність і на цьому наполягають більшість парафіян, тут ніяких проблем немає. Головне, щоб ці переклади, вони були створені в самій церкві і мали санкцію священачалля. Тому що, якщо це допустити, такий хаотичний процес, ніякої користі духовної не буде, і кожна парафія буде відрізнятися одна від другої. І тому для людини, яка хоче бути в церкві, не є проблемою ні церковнослов'янська мова, чи будь-яка інша мова. Ми вже люди сучасні і маємо можливість познайомитися і вивчити не тільки церковнослов'янську мову, але й китайську, і англійську, і інші мови, які нам необхідні для життя. А якщо ми говоримо про життя вічне, і в нас така традиція, в основному наші парафіяни наполягають на церковнослов'янській мові, тому кожна людина, яка приходить до храму, я думаю, вона в змозі познайомитися і вивчити церковнослов'янську мову. В цьому питанні, як то кажуть, з плеча робити не можна. І якщо одномоментно перекласти все богослужіння на якусь сучасну мову, чи то українську, чи російську, неважливо, це обов'язково призведе до потрясінь. Але ж можна адаптувати адресно особливі складні місця, так скажімо. Що робиться в цьому напрямку? Ще з початку ХХ століття в церкві велася дискусія про необхідність не тільки перекладів, але й про пристосування самої церковнослов'янської мови до сучасного світогляду і наших мовних таких виразів. І тому тоді велася робота і в плані перекладу, і редагування богослужбових текстів. І в цьому нічого немає страшного, тому що дійсно час проходить, і навіть одні й ті ж формули словесні, вони мають у нас інше змістовне наповнення. І ця робота насправді велася в церкві з самого початку, тому що якщо ми, наприклад, зрівняємо богослужбові тексти різних століть, ми побачимо, що є різниця. Навіть тоді, коли книжки не друкувалися, а писалися від руки. Тобто кожна людина, яка переписувала богослужбовий текст, вона вже вносила свою редакцію, якщо це був якийсь архаїчний вираз, вона вносила вже іншу таку формулювання мовну. І тому я не бачу в цьому нічого страшного, якщо дійсно ми зможемо наблизити церковнослов'янський текст до нашого сучасного розуміння. І в цьому якраз і велася, і ведеться робота в церкві на протязі вже століть. А як ви оцінюєте можливість адаптації богослужіння, адаптації богослужбових текстів самими священниками, просто на місцях? В книжці так написано, а батюшка відразу переклав. Він же вивчав церковнослов'янську мову в семінарії, мабуть, саме для цього. Інколи ми з цим стикаємося в храмах, коли священники під час богослужіння використовують якісь інші слова, які не прописані в наших служебниках. Наприклад, інколи перекладають «живот», «життя», «люби», «любов». Тобто є такі вирази, які ближче до сучасної людини. І, можливо, в цьому немає ніяких таких великих проблем, хоча тут треба розуміти, що на все це треба мати благословення від священачалля. Тобто якісь приклади можуть вестися, наприклад, навіть в парафіях, але для цього необхідна санкція, благословення правлячого архієрея. Наприклад, якщо ми візьмемо Бориспільську єпархію, ми в позаминулому році створили такий паралельний текст всенощного бдіння. Тобто в кожному храмі тепер є книжки для бажаючих, де богослужіння на одній сторінці, де текст церковнослов'янський, а на іншій сторінці паралельно йде текст український. Якщо є така необхідність, щось незрозуміло, людина має можливість одразу познайомитися. Тепер ми ведемо якраз роботу про такий паралельний текст літургії. І я хочу сказати, що дійсно це
робота досить така важлива, але обов'язково тут треба розуміти, що на все це треба благословіння священначалля. Якщо стосується це якогось парафіального життя, це правлячий архієрей, якщо стосується текстів богослужбових, які мають використовуватися нашій усій православній церкві в Україні, то це Священний Синод Української Православної Церкви має розглянути і дати відповідне своє рішення. Іноді під час богослужіння чуєш такі місця, які не розумієш взагалі, або розумієш навпаки. Наприклад, апостол Павло попереджає, що через недостойне причастя багато людей хворіє і помирає. А слов'янською ми це чуємо як «от того мнозі із вас недужні і спять довольні». Як бути, коли текст взагалі нас заплутує? Церква випрацювала декілька таких підходів, щоб дати правильне розуміння і богослужбового тексту, і особливо тексту Святого Письма, яке використовується за богослужінням. По-перше, в деяких парафіях за богослужінням читаються паралельно два тексти – церковнослов'янський і, можливо, український. В інших парафіях, де є необхідність, читається, наприклад, церковнослов'янський і там молдавський, румунський, венгерський. Тобто читаються паралельні тексти, і це одразу знімає цю проблематику непорозуміння. Є інший підхід до тлумачення, до роз'яснення незрозумілого тексту. Наприклад, священник за кожним богослужінням говорить проповідь. І ця проповідь в основному пов'язана саме з роз'ясненням, тлумаченням відривка Святого Письма, яке читається. І тому священник має можливість роз'яснити, можливо, незрозумілий чи складний текст, який може мати різні варіанти бачення. І крім того, ми не маємо бути пасивними в нашому церковному житті. Маю на увазі, що кожна людина, яка йде до храму, вона йде на зустріч з Богом. І вважаю, що вона має готуватися до цієї зустрічі. Наприклад, можна перед літургією прочитати текст і Євангелія, і апостольського послання. І вже маючи розуміння цього тексту, за богослужінням не буде ніяких проблем в тому складному місці, яке просто на слух, можливо, невиразно прочиталося, чи, можливо, дійсно є старий переклад, який досить важко зрозуміти. Це особливо стосується послань, які читаються за богослужінням, тому що вони більш старіші переклади, і тому на слух вони сприймаються не завжди так просто. Тобто ми маємо використовувати все можливе для того, щоб приймати Слово Боже, тому що тут треба розуміти, що це не просто традиція читати Святе Письмо, це не просто традиція богослужбового тексту. А через богослужіння з нами говорить сам Бог і говорить вся церковна традиція, яка вистраждана молитвою, постом, аскетичними подвигами наших святих людей. Тобто ми обов'язково маємо йти до храму так, щоб вже після богослужіння бути збагаченими, збагаченими насамперед Духом Божим. І наостанок я хочу повернутися до теми Великого посту, який от-от настане. Скажіть, у передчутті посту чи є якісь піснеспіви, тексти, на які ви особливо чекаєте, з якими у вас є особисті стосунки, і на розуміння яких, мабуть, вплинула саме проблема перекладу? Будь-яка людина віруюча і яка вже має досвід проходження Великого посту, розуміє, наскільки легше їй проходити цей піст з духовною користю, коли вона вникає в всі богослужбові тексти, які читаються, співаються в Великий піст. І вони всі мають свою ступеньку внутрішньої і красоти, і багатства. Тобто кожен тиждень Великого посту, якщо ми вникаємо в богослужбові тексти, він наповняє душу поступово, до чого людина сьогодні готова. І таким чином кожен тиждень проходить із особливою назвою, тому що ми знаємо, що
кожний тиждень, кожен неділя Великого посту, він має особливий акцент. Але і богослужбові тексти, вони також такі ліки духовні, тому що Великий піст – це дійсно період нашого духовного оздоровлення, і ми маємо ці ліки приймати і з радістю, і так, щоб вони нас зціляли. Але я думаю, що камертоном всього Великого посту є великий канон, покаянний канон преподобного Андрія Крицького. Саме в цьому каноні якби закладується духовний настрій на весь період Великого посту. Я думаю, це не тільки моє бачення, а кожна людина, яка вже поститься на протязі років, розуміє, що Великий канон кожного року прочитується по-іншому. Тобто ти відчуваєш акценти по-різному. Це пов'язано із твоїм духовним настроєм, і з твоїм життям, з тим, як ти провів рік. І тому тут переклад, можу скажу, якусь крамолу, але він не настільки важливий, важливий сам настрій. Тому що контекст будь-якого тропаря Великого канону, він настільки влучно роз'яснює, наприклад, якщо це біблійний сюжет, який стосується тебе не взагалі, біблійний сюжет, який розповідається, що коли це було, а це стосується тебе, тому що ти в даному випадку людина постраждала від ворогів, від гріха. І це завжди новий такий етап, нове бачення того, що відбувається. І тому я всіх нас запрошую, особливо в перші дні Великого посту, кожен із нас при можливості відвідав храм, і коли читається Велике повечер'я і Великий канон преподобного Андрія Крицького, щоб відчути цей звук камертона і знайти свою нотку, яка буде тримати тебе на протязі цього Великого посту. Це дуже важливо, тому що ти будеш розуміти, на які недоліки робити акцент, з чим ти в цьому році будеш в основному боротися, тому що ми завжди маємо шукати якийсь особливий, необхідний тепер в цьому році гріх, з яким ти будеш боротися. Не взагалі просто, а от конкретно, тому що тільки таким чином можливо це побороти з Божою допомогою. Тому я всім нам бажаю почути оцей камертон, цей звук від камертону канону преподобного Андрія Крицького, для того, щоб крок за кроком, день за днем, але крокувати до Пасхальної пещери, для того, щоб з радістю зустрітися з Воскреслим Господом нашим Ісусом Христом. Дякую, Владико, за розмову і за передчуття посту, яке ви нам подарували. Храни всіх Господь. Шановні друзі, ми спілкувалися з керуючим справами Української Православної Церкви митрополитом Бориспільським і Броварським Антонієм. Нагадаю, що, як і раніше, ми чекаємо на ваші запитання. З вами була програма «Церква і суспільство». До зустрічі рівно за тиждень.